доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. П'ятниця, 19:30, як завжди, о цій порі програма «На часі». І сьогодні говоримо про важливі медичні теми. Поруч зі мною заступник міністра охорони здоров'я України Олександр Лінчевський. Доброго вечора, пане Олександре. Отож, власне, розпочнімо з найактуальнішого. Маємо дуже небагато часу, так, у вас сьогодні щільний графік. Але, власне, сьогодні, 28 квітня, в Україні впроваджують міжнародні протоколи лікування. Щось таке дуже гучне, напевно, так, але стосується більше медиків, і, напевно, для них це важливо. Скажіть, чи відчуємо цю новизну ми, пацієнти? Що для нас буде новим від цього впровадження? Так, звичайно, власне, впровадження цього наказу, воно на пацієнта орієнтоване. Мова йде про те, що від сьогодні кожен заклад охорони здоров'я, кожен лікар має право використовувати найкращі міжнародні стандарти. Уявіть собі, дотепер, за 25 років незалежності, цього робити було не можна. Тобто, наприклад, був певний стандарт, і, скажімо, якщо якесь захворювання, є певні препарати, які лише саме лікують. Так, тобто були українські протоколи, українські стандарти допомоги, українські протоколи лікування, котрі час від часу містили або корупційну складову, на жаль, або складову, скажімо так, якогось там невігластва, неграмотності, вони відставали від сучасної науки. Тобто могло навіть таке бути, що певних ліки певних виробників могли призначати, так, десь? Так, було часто, на превеликий жаль. І цей український протокол, котрий був обов'язковий до виконання, лікар був офіційно діяти згідно українського протоколу, куди пробиралася і корупційна фармацевтична складова, і складова відсталості там, чи, скажімо так, несучасності української науки. Такі протоколи були. Відтепер лікар там, чи заклад охорони здоров'я може обрати міжнародний протокол лікування і застосовувати його в Україні абсолютно правомірно. Тобто це певні, інструкція, скажімо так, певні постулати, чи європейські, там, чи американські, вони будуть перекладені, скажімо так, чи, можливо, лікарі найпрогресивніші вже знали, ними володіли, але просто не мали, напевно, права їх застосовувати. Саме так, це дозвільний наказ. Він дозволяє ось цим прогресивним, грамотним, читаючим лікарям впроваджувати найкращі міжнародні стандарти, міжнародні протоколи лікування у себе на роботі тепер. Тепер не треба чекати там 8 місяців адаптації, переадаптації з усіма, знову ж таки, от нашими українськими корупційними і не дуже корупційними правками. Тепер можна брати найновіше знання і його впроваджувати безпосередньо в закладі охорони здоров'я. Це дозвільний наказ. Цей наказ захищатиме лікаря, бо дотепер лікар міг бути за таке покараний. Він може хотіти допомогти вам якнайкраще, він намагається, він каже, ось є американське, але мені цього не можна. Ось є європейський протокол, але мені так не можна. Тобто протокол – це методика, так, ми не говоримо про препарати, але… Це послідовність дій. Як ви прийшли до мене з таким-то, з такою-то проблемою, які я повинен вам обстеження провести, як повинен проводити далі лікування, тобто що я взагалі повинен з вами робити? Така собі, знаєте, квінтесенція, така собі вижимка, такий екстракт з усіх підручників, з доказових, з конференцій, з консенсусних, тощо. Це є, медичний стандарт. Що має відбуватися у пацієнта з тією чи іншою проблемою? Ми можемо, думаю, що не таємниця, що добре так для європейця чи американця, те саме, напевно, добре і для українця. Абсолютно. Так? Що, в принципі, цей норматив, так, ця вказівка, цей дозвіл дозволить, в принципі, покращити, це в довготривалій перспективі, напевно, але покращити стан здоров'я там, чи швидкість лікування. Тобто, вбачаєте, яка віддача, скільки ми маємо пройти часу, щоб побачити результат від таких впроваджень? Моментально. Просто не всі це бачать. Ми говоримо про те, що на сьогодні, завдяки, власне, визнанню міжнародних протоколів, ми навіть ряд міжнародних закупівель через міжнародні організації ми вже провели згідно з вимогами цих міжнародних європейських протоколів. І ми не закупали неефективні препарати, ефективність яких не була доведена, які раніше спонсорували, які раніше були в цих закупівлях, туди вносились там з тих чи інших міркувань. Зараз цього немає. Зараз ми кажемо, що є міжнародні протоколи, і ми закуповуємо лише ефективне, лише доказове.
Тому якісь пацієнти, там, зокрема, пацієнти там, маленькі наші пацієнти в неонатології вже будуть закуповуватися препарати лише якісні. Тому буквально це вже можна відчути. Кожен лікар, котрий впроваджує у себе, котрий може, тобто кожен заклад охорони здоров'я, котрий приймає для себе ці будь-котрий з протоколів, він може вже завтра-післязавтра отримати від вас інформовану згоду на те, що ви будете тепер лікуватися за протоколом західним. І ми закликаємо лікарні, власне, цим користуватися, перекладати для себе і впроваджувати. Ну, власне, будемо сподіватися, що наша медицина відтак буде не гіршою, ніж за кордоном. Ну, ми зараз перебуваємо в процесі реформування медичної галузі. Дуже багато розмов ведеться, так, чи вже з 1 квітня, чи з 1 липня, коли стартує, чи вже стартувала реформа, і вже мали би переводити на електронні реєстри наші медичні книги. Так має формуватися певна база, наскільки ми знаємо, вже мали би заключатися договори з лікарями сімейними. Тобто, поки що мені ніхто не запропонував цей договір заключити. Я не знаю, коли має це діяти, чи вже в дії ця реформа, чи поки що ні, чи що хтось гальмує, чи, можливо, немає достатньо фінансування. Ну, на жаль, коли говорять про, ну, не те, щоб на жаль, це такі, знаєте, в лапках, на жаль, але завжди, коли говориш, ну, перебуваючи в кріслі чиновника, так чи інакше, тема грошей, тема фінансування, вона тебе торкається рано чи пізно. І не можна бути там заступником навіть з медичних питань і про гроші не говорити зовсім. Зараз, по суті, ми з вами є заручниками розгляду у Верховній Раді пакету законопроєктів, котрий подав Кабінет Міністрів. Це пакет законопроєктів про фінансові гарантії, котрий, зокрема, передбачає нову модель фінансування медицини в цілому. Позитивне голосування за цей законопроєкт дозволяє нам впровадити, дозволяє нарешті змінити обличчя української медицини, коли лікар починає отримувати конкурентоздатну зарплату, коли створюються справедливі умови, коли той, хто більше і краще працює, більше заробляє, коли лікар починає конкурувати за пацієнта, коли лікар б'ється за те, щоб ви до нього прийшли і тільки до нього, бо він є кращий. Тобто, власне, система напрацьована, я так розумію, так? Ми все готове до того? Все готове. Для цього потрібні зміни в законодавстві, там, в бюджетному кодексі, зміни до законів потрібні. Власне, пакет цих законопроєктів, він внесений урядом на розгляд Верховної Ради. Щойно, ось в травні, якщо відбувається позитивне голосування, якщо цей пакет законопроєктів приймається, ми починаємо вже ці зміни, котрі можна буде відчувати, тобто ледь не щомісяця, і угода там, і ця декларація буде укладена, і... Тобто розуміємо, що, власне, все поки що гальмують депутати Верховної Ради, напевно, але зі слів... Вони ще не гальмують, але... Ще не було поставлено на голос. Ось вже можна було б і проголосувати в найближчий час. Тобто що нам очікувати за позитивного голосування? Тому що ми впевнені, що все-таки депутати підтримують. Якщо, так пані Уляна Спрун сказала, якщо б в разі депутати не підтримали, ще 5 років доведеться чекати, аби запустити медичну реформу. Ми би не хотіли, напевно, ще 5 років в таких умовах лікуватися. Ну, за позитивного голосування, чи ми можемо вже чекати, що от перші результати реформи побачимо найближчим часом? І дуже цікаве є питання, я впевнена, що багато областей десь, напевно, і до вас звертаються щодо формування госпітальних округів. Адже зрозуміло, що кожна лікарня районна хотіла би бути окружною, хотіла би, щоб туди були залучені певні кошти. Чи ви передбачили ці кошти в тому законопроєкті, який, власне, десь буде на голосуванні, і чи можемо сказати, що ця реформа має підґрунтя фінансове, просто потрібно рішення депутатів? Так працює децентралізація, так працює демократія, що ми як регулятор, Міністерство охорони здоров'я, воно не втручається в справи громади. Громада там, чи область самостійно вирішує кількість і межі госпітальних округів. Тобто, ось якщо нам кажуть, правило, що це з Києва, то це не кількість з Києва. Кількість та межі, ну, звичайно, Кабмін потім це затверджує, але кількість та межі госпітальних округів є відповідальністю місцевих органів влади. Ми не сміємо з Києва казати, як правильно жити в Тернополі. Є Тернопільська обласна рада, є керівництво громад. Громада повинна вирішувати за себе, область повинна вирішувати за себе. Кількість та межі госпітальних округів
встановлюються місцевою владою. Щодо законопроєктів, принципово міняється схема фінансування всієї охорони здоров'я. Ми маємо змогу запустити гроші за пацієнтом. Фінансуватиметься та лікарня, куди йде пацієнт. Там, де пацієнтові добре, там, де йому допомогли, він туди повертається, і це для лікарні означає фінансування. Той лікар, лікар первинки, котрий, до кого починають йти пацієнти, от навіть при теперішньому навантаженні, він починає отримувати зарплатню. Не хочеться, знаєте, наврочити, але це, навіть песимістично, це значно більше, ніж 10 тисяч гривень. Це самі песимістичні розрахунки. Оптимістичні, набагато оптимістичніші. У лікаря, до котрого йдуть пацієнти, у нього з'являється конкурентна зарплата. І щойно ми матимемо змогу законно пустити гроші за пацієнтом. На сьогодні це по-радянському, це є 3200 у всіх. Там якісь плюс-мінус надбавки. Як так? Ти є уважний лікар, ти є читаючий, ти є той, хто працює за новими європейськими міжнародними протоколами і маєш 3200. Ти є лінивий, зараз є не твоя прийомна година, приходьте завтра, ай відчіпіться, книжку не читав, ніде не вчився. І той самий заробіток. Так не має бути. Ми хочемо підтримувати активних, розумних, уважних тих лікарів, котрі подобаються вам, пацієнтам. Тобто, власне, десь ті фахівці, які менш компетентні, вони відсіються таким чином і, в принципі, підемо до кращих. Ринок, скажімо, тут запрацює ринок. Абсолютно. Ми повернемося до госпітальних округів і окружних лікарень, тому що я розумію, ви сказали, що обласна рада затверджує. Так, в нас вже десь в Тернопільській області намагалися виокремити, так, це Чортків, Кременець, Тернопіль і Бережани. Чи може десь міністерство чи гарантувати, чи також, власне, це на відповідальність громади, що буде з тими районними лікарнями, які не стали окружними? Тому що в нас є побоювання, що чи її закриють, чи її переведуть на інший, на нижчий рівень, чи тих ліпших фахівців заберуть до окружної лікарні. Тобто, чи немає небезпеки, що ці лікарні районні неокружні закриють? Чи це також місцева влада вирішує? Звичайно, тобто теза залишається тією самою. Місцева влада повністю, це громада. Є якась родина, така велика ось тернопільська родина. Чому хтось з міністерства чи звідкись повинен вирішувати, де що має працювати, де що має закриватися, що має розширятися, що ні? Мене як в цій ситуації, нас як міністерство хвилює там інша справа. Уявімо собі маленьку лікарню, одна з районних лікарень, як ви кажете, котра не стала окружною, в іншій області. Ми маємо справу, тобто ми дивимося журнал хірургічних втручань. За рік роботи хірургічне відділення, там на скількись там ліжок, хай буде 40, там є 7 хірургів, зроблено 100 хірургічних втручань. Кожен хірург зробив по 15 операцій. Хірург, котрий робить одне втручання на місяць. Ви точно хочете, щоб вашу дитину оперував саме такий? Ось це у мене запитання. Тобто ми кажемо, ми зі свого боку, ми висуваємо претензії, чи то не претензії, а вимоги до якості. В лікарні будь-якого рівня лікування має бути якісним. Ми кажемо, що ось маємо нові протоколи лікування. Впроваджуйте їх, будь ласка. Показуйте, що ви якісні. Ми кажемо, що допомога має бути доступною, швидка допомога – швидкою. Ми кажемо, що лікар, котрий приймає пологи, він має їх приймати щодня. Тоді це, бо, скажімо, в ті пологові будинки чи ті пологові відділення, де є 100 пологів на рік, одні пологи там раз на 3 дні, вже визнано в усьому світі. Тобто такі лікарні шкодять і матері, і дитині. Їх не має існувати, це вимога взагалі Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це прийнято. Відповідно, нас цікавить якість, нас цікавить кваліфікація. Ми міняємо підходи до освіти, до медичної освіти. Ми будемо міняти саму процедуру ліцензування лікарів, там, лікувальних закладів тощо. Але яка лікарня працює? Де є більше пацієнтів, де є менше пацієнтів, котра лікарня має стати окружною, це має вирішувати громада і місцева рада.
тут ви не втручаєтеся. Ну, тобто це правильна позиція. Мене цікавить якість. От за якість ми будемо контролювати. Що відкрити, деякі акценти розставити, це має робити обласна рада. І ну, в цьому відношенні ну, треба робити якісь певні компліменти тернополянам. Справді, тобто ви, ну, ви вже десь були, їздили в лікарні, можливо, оцінили ситуацію в Тернополі, можливо, на Тернопільщині? Так, принаймні, ну, хідреформ тут є хороший. Ну, нещодавно, не можу вас не запитати, запрацювала в Україні програма «Доступні ліки». Тернополяни і жителі області начебто жваво нею користуються, але є багато і нарікань, недоліків на те, що не всі препарати, які би хотілося, щоб вони там… Слава Богу, я в Україні. Хух, а то я вже боявся, не буде нарікань. От, добре, дивіться. Ну, ідея. Ну, давайте по-чесному. Такого ніколи не було. Вперше за історію країни кожнісінький пацієнт має змогу за рецептом лікаря отримати безкоштовно життєво необхідний препарат. Так, ми не є супербагатою країною. Так, поки що ми включили в перелік лише серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму, цукровий діабет. От, тобто так, лише ці три захворювання, котрі мають величезний насправді соціальний тягар. Ну, але справа в тому, що ці ліки, вони ж найдешевші, так? Здебільшого українського виробництва. Споживачі кажуть, так. Що вони... По-перше, тобто не здебільшого українського, українські також, але більшість не українського. Але найдешевші. Ну... Але безкоштовно. Але такого раніше взагалі ніколи не було. Такого, в принципі, не було. І держава не зобов'язує вас купувати найдешевший. Держава каже, що ми вам відшкодовуємо вартість ось цього найдешевшого з цієї групи. Є міжнародна непатентована назва, найдешевший, котрий є в лінійці, він є відшкодовується державою. Ви хочете купити іншого виробника іншої країни, ви доплачуєте лише різницю. Друзі, цього ніколи раніше не було. Ми кажемо, що пацієнту, якого немає ні копійки, який є геть-геть бідний, він приходить до лікаря, у нього є серцево-судинна проблема. На сьогодні, тепер, ми кажемо, серцево-судинні захворювання, котрі є основною причиною смертності, жоден з пацієнтів, жоден з громадян України, завдяки програмі «Доступні ліки», він тепер не буде позбавлений допомоги. Тепер допомога стає доступною для кожного. Так, найдешевша, так, не самий дорогий препарат. Але принципово з'являється така можливість. У тих, хто може і хоче доплатити і купити якийсь супер інший препарат, іншого виробника, але з тією ж діючою речовиною, він доплачує лише різницю. Ви відстежуєте, чи є, власне, ці ліки в тих аптеках, які підписалися на цю програму? І враховуючи те, що не всі аптеки хочуть приєднуватися до програми, тому що мають негативний досвід попередніх років, так, коли десь не завжди було відшкодовано, в принципі, напевно, мала кількість аптек. Ну, в Тернополі, скажімо, можна сказати, в області з 622 аптек, 150, по-моєму, в програмі. Ну, але це кожна четверта. Тобто по Україні це нормальна кількість? Це тільки почалось. Я розумію, тобто тут ну, мені хотілося б, щоб кожна аптека брала участь. Мені, звичайно, цього хотілося, щоб пацієнт не шукав. То ви таких важелів, механізмів не маєте? Чекайте, ну, коли воно... Я розумію в цій ситуації навіть підприємців. Вперше в країні щось відбувається подібне. Є певне побоювання, є певні якісь організаційні, можливо, проблеми. От ще місяць тому не було нічого подібного. А вже тепер є. Ну, то, звичайно, воно не стартує отак от в один день все. Але вже тепер є, тобто вже тепер це є реальністю. Вже тепер кожна четверта аптека Тернопільщини має програму «Доступні ліки». Ну, скажіть про це мені рік тому. Ну, скажіть це в 2012 році. Що в кожній четвертій аптеці кожен абсолютно пацієнт без копійки грошей може отримати за рецептом необхідні йому препарати. Ну, скажіть про це 5 років тому. Тепер це реальність. Хоча б дешевші, так, хоча б, але безкоштовно. Або дешевші, окей, але цього не було. Тобто це принципово нове. Пане Олександре, ще таке цікавить, власне, 13 мільйонів отримала Тернопільщина.
13 мільйонів гривень, майже 14 на цю програму на рік. Але ми бачимо, що власне і ми, журналісти, працюємо так, заохочуємо, розповідаємо, і тернополяни, жителі області, масово кинулися за цими препаратами з рецептами, і багато коштів вже витратили. Тобто навіть на районах ми спостерігали, робили аналіз, за кілька днів там тисячі гривень освоєні лише за 5 днів програми. Ми розуміємо, що цих, напевно, грошей 100% на рік не вистачить. Тому що, якщо розділити лише на гіпертоніків, я особисто ділила, так, це 20 гривень на одного пацієнта в рік. Лише на гіпертоніків. Ми не говоримо про дорогі препарати астматиків, так, і хворих на цукровий діабет. Чи можливо і варто говорити про те, що, в принципі, ви мали би дофінансувати, якщо ця програма запустилася, значить... Ця програма буде завжди. Значить, якщо коштів не вистачатиме, будемо чекати, з міністерства будуть дофінансовувати. Вистачатиме, тобто ця програма буде завжди. Так має бути. Державі так вигідно. Зрозумійте, пацієнт, котрий внаслідок нелікованого діабету потім втрачає кінцівку, втрачає ногу, він отримує інвалідність, він є тягарем для нас з вами, для всіх, у котрих цього діабету немає. Ми з вами, як співгромадяни, ми зацікавлені, щоб ті наші громадяни, котрі мають діабет, були ліковані адекватно. Те саме стосується серцево-судинних захворювань. Ми з вами зацікавлені, і міністерство, і уряд зацікавлені, щоб всі мали доступ до медичної допомоги. Потім в межах держави, тобто ці неліковані серцево-судинні захворювання, вони призводять до, вони збільшують тягар на тих пацієнтів, котрі цього не мають. Тому це дуже корисна програма, вона потрібна всім нам, і вона буде. Ну, власне, так розуміємо, що зараз ви напрацьовуєте медичну реформу, все як має бути, працюєте з тим, що буде попереду і які ми переваги отримуємо в майбутньому. Але поки що, разом з тим, ми функціонуємо і лікарні працюють зараз. І є проблеми певні на сьогодні. Як боротися зараз, так скажімо, з певною корупцією, так, десь в лікарнях, з тим, що щось платні послуги, безплатні послуги стають чомусь платними послугами за УЗД в лікарні, ми також чомусь платимо гроші, і дуже часто у нас є телефонні дзвінки до лікарів, студії, чиновників, і кажуть, що от ми там заплатили, нам так сказали. Ми розуміємо, що, я сподіваюся, що реформа усуне всю можливу і неможливу корупцію, і виокремить найкращих лікарів, я вірю в реформу медицини, але зараз поки що паралельно також треба працювати з тим, що ми маємо. Чи здійснюєте якісь кроки, чи поки що все орієнтуєтеся на реформування? Задача міністерства – це ми визначаємо політику в охороні здоров'я. Ми не бігаємо там за корупціонерами-хабарниками, за кожним з ним персонально. Але ви визнаєте, що зараз є такі проблеми, і вони все-таки, поки що не діваються ніде. Ну, а куди ж ти від них дінешся? От так само ми визнаємо, слухайте, я півроку тому був лікарем, і я знаю, які пацієнти до нас також приходять. От, тобто лікарську сторону справи теж можна було б розповісти. Тому воно одні інших варті. Але давайте так, міністерство має в цій ситуації створити такі умови роботи, коли ці явища ось цієї смішної побутової якоїсь недокорупції, коли вони стануть неможливими в принципі. Коли лікарю буде вигідно працювати абсолютно чесно і прозоро. Коли для лікаря репутація щось значитиме. І, власне, ось цей пакет законопроєктів, він в цьому сприятиме. Щойно перший сімейний лікар отримує 30 тисяч гривень на місяць, я вас запевняю, тобто воно лавиноподібно поміняє ставлення і до лікаря, і лікарів до своєї роботи. Скільки може вартувати тоді один пацієнт, скажімо, в сімейного лікаря? Так? Тобто я розумію, що від кількості, напевно, скільки один лікар може пацієнтів мати? Тому що ми десь говорили про медичну реформу і сказали, що наші чиновники, що сімейний лікар може мати там безліч пацієнтів і в інших районах, так? Тобто, що це дозволено. Ми собі не можемо уявити, як може об'їхати їх всіх, так? Прийнятно в межах 2 тисячі пацієнтів – це реальна цифра. Це навантаження приблизно таке є і зараз. Але заробітна плата, ви кажете, буде досить суттєвою. Є передбачені кошти для цього? Слухайте, вони і раніше були. Ті податки, котрі ви сплачуєте, котрі ми з вами сплачуємо щоденно, тобто за все, їх є достатньо для забезпечення первинної ланки, зокрема.
Ми можемо це робити. Тобто ці гроші є вже. Ми не знайшли скарб. Ми тепер починаємо ці гроші розподіляти чесно, а не так, як було раніше. І якщо Верховна Рада приймає пакет законопроєктів, у нас з'являється можливість розподіляти ці гроші чесно. Чесно і прозоро. Коли всі бачать, хто скільки отримує, хто куди йде. А не, тобто, ми уникаємо корупційної складової. От, гроші розподіляються туди, куди йде пацієнт, і таким чином лікарі починають отримувати гідну зарплатню. А пацієнт отримує гідного, вмотивованого лікаря. Тут виграє все одно пацієнт. Ці гроші вже є, вони і раніше були. Але раніше ним розпоряджалися непрозоро. Власне, ми знаємо, що разом з сімейним лікарем буде певний перелік безкоштовних послуг, які начебто додаються так, до сімейного лікаря, так, якщо ми підписуємо з ним угоду. Є гарантований пакет медичних послуг, котрий є на первинній ланці. Так. На сьогодні ми можемо хоча б кілька назвати, що буде 100% в нас безкоштовно, коли запрацює ця угода? Це несподівано, аби ж ви попередили раніше. То я би просто приніс роздрукований цей пакет, і ми б з вами говорили про те, чого можна чекати. Але ми ці документи публікуємо, я не знаю, коли поміняється сайт, його ще буде зручніше знайти на сайті Міністерства охорони здоров'я. Це ми все це публікуємо. Тобто, що ми розуміли, що хоча б такі базові аналізи чи там... Звичайно, базові речі вони є. Тобто цей прихід до лікаря, обстеження, базові аналізи, вони всі включені в гарантований пакет. І ще одне питання, яке, власне, розумію, що нам потрібно вже завершувати, яке не зовсім стосується медичної реформи, але дуже важливе, хоча, напевно, також десь дотичне, про закон, що дозволяє транспортувати органи, так? Чи, в принципі, на часі зараз, тому що ми знаємо, давно в Україні десь цей законопроект лежить у Верховній Раді і чомусь його не приймають. Є багато там скептиків, але чи можна сподіватися, що, в принципі, можливо, міністерство переконає так чиновників, чи навпаки не переконає? Я вам по секрету скажу, такому великому-великому секрету. Чиновників, чи яких чиновників? Я і є чиновник. Але ось депутатів, котрі голосують, їх переконує громада. Саме громада має вплив на своїх обранців. І саме громада може вимагати, прискорювати, голосувати і за пакет законопроєктів, запропонований урядом, ну і стосовно трансплантації також. Міністерство внесло свої правки до цього закону з робочою групою, з трансплантологами. Ми розробляємо також інші підзаконні акти, вже розроблені, котрі даватимуть можливість впроваджувати трансплантацію на належному рівні в країні. Зі свого боку, не чекаючи прийому закону, міністерство над цим працює, і дуже багато технічних деталей, я не думаю, що є сенс про них зараз говорити на широкий загал, але різні інструкції посадові, навіть програми навчання майбутніх лікарів, котрі будуть займатися, координувати роботу трансплантологічної служби, це все проводиться. Бо я є прихильник того, що в будь-якому випадку навіть не потрібно запитувати, скажімо, родичів, чи можливо забороняти. Це не має ніякого значення. Країни, де є презумпція згоди або незгоди на донорство, вони рівень трансплантації від цього не залежить. Є країни, де є презумпція згоди, і це працює. Є країни, де є презумпція незгоди, і це все одно працює. Не доведено на сьогодні, ніхто не каже, що треба або ж презумпцію згоди, або незгоди, вона впливає на рівень трансплантації. Рівень трансплантації залежить від іншого, це цивілізаційна проблема. Тому при нормальному обговоренні в суспільстві, при нормальній комунікації і висвітленні, байдуже, котрий з варіантів буде прийнятий. Презумпція незгоди видається мені абсолютно життєздатною і нормальною для України. Важливе буде для українців голосування, власне, і за цей закон, і за ті законопроекти, які ви подали, щоб медична реформа таки запрацювала. Сподіваємося, що депутати Верховної Ради з першої спроби активно підтримують усі ваші проекти і те, що хочете зробити нашу медицину кращою. Дякую, що були гостем нашої студії. Нагадую, що ми спілкувалися з заступником міністра охорони здоров'я. Гарних вам вихідних і на все добре.